Туапсинський нафтопереробний завод у Краснодарському краї Росії, на якому сталася пожежа після удару українськими дронами, припинив роботу. Про це повідомляє інформаційна агенція Reuters. Туапсинський завод входить до десятки найпотужніших нафтопереробних підприємств Росії. Це єдиний НПЗ на Чорноморському узбережжі. Завдяки високотехнологічній установці вакуумної переробки нафти він міг виробляти пальне експортної якості, а в тому числі і для реактивної авіації, яку використовує країна-терористка Російська Федерація. А за повідомленням джерел, саме цю установку і знищив український дрон. За попередніми оцінками, відновити роботу НПЗ не вдасться, як мінімум, протягом кількох місяців. Ну і також додамо, що джерела телеканалу «Рада» в Службі безпеки України розповіли, що атаки на об'єкти, які мають важливе значення для економіки Росії і забезпечують паливом ворожі війська, триватимуть і надалі. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка, долучається до нашого ефіру. Вітаємо. Вітаємо. Слава Україні. Героям слава. Пане Юрію, ви зараз перебуваєте на фронті. Скажіть, яка ситуація на вашому відтинку? Ситуація останні, напевно, місяць залишається без суттєвих змін. Противник намагається виконати поставлене їм завдання, а саме повернути втрачені позиції, які були деокуповані силами оборони під час літньо-осінньої контрнаступальної праці, а також організувати необхідні можливості, плацдарми для подальшого просування міста Часів Яр. Противник має команду достатньо жорстку, це обумовлено водночас і політичними процесами, які відбуваються всередині Російської Федерації. Диктатору Путіну потрібно мати так чи інакше будь-які тактичні здобутки по Україні для того, щоб закріпити свою позицію і мати додаткові позитивні дивіденди під час голосування. Але, незважаючи на шалений натиск противника, в зв'язку з чітким плануванням вищим військовим керівництвом та реалізацією на місцях рядом бригад, які отримують оборону, вдається стабілізувати ситуацію, тримати її достатньо стабільно, я б сказав, відбивати атаки противника, знищувати численну кількість особового складу, саме ударно-штурмового потенціалу ворога, а також проваджувати системну роботу щодо вибиття їхніх технічних засобів, легкоброньованої броньованої техніки, яка підтримує їхні наступальні дії, і, звісно, артилерійських засобів, а також одною з пріоритетних цілей є розрахунки БПЛА противника, які пілотують як розвідувальні коптери, так і ударного типу FPV. Тому можна сказати, якщо коротко, ситуація складна, але контрольована силами оборони. Ініціативу ми точно не віддаємо. Пане Юрію, сподіваюся, ви чули інформацію, яку ми перед розмовою із вами озвучували щодо Туапсинського нафтопереробного заводу, тому що там працювала далекохідна безпілотна українська авіація. І от в контексті цього, в контексті наших здобутків, які і в подальшому обіцяє Служба безпеки України, принаймні наші джерела в СБУ, за рахунок чого це стає можливим? За рахунок розуміння, настільки цей напрямок є пріоритетний, і прийняття правильних рішень військовим керівництвом щодо розвитку цього напрямку. Друге, це безпосередньо наші спроможності і потужності, які здатні виготовлювати подібного роду безпілотно-літальні апарати. Третє, це невіднятна креатив і відвага особового складу, які виконують завдання поточні. Ну і, звісно, четверте – це критична необхідність. Ми маємо бити противника на далеких відстанях, тому що чим більше ми виснажуємо його тилові частини та сполучення, тим менше отримує їхній фронт необхідних засобів для вчинення ударно-штурмових дій. Зрозуміло. Дуже часто зараз можна побачити в засобах масової інформації словосполучення «дрони зі штучним інтелектом». Розкажіть, що це за такі апарати і чи трапляються вони у вашому використанні? Це дуже широке питання, яке потребує глибокої дискусії. Тому ми не вкладемося точно в ефірний час, але наведу на елементарному прикладі. Зараз FPV-дрони, вони пілотуються по більшій частині до самого заходу в ціль, тобто до моменту, коли пропадає картинка в зв'язку з розривом боєприпасу. Штучний інтелект, частиною якого є автонаведення, дає можливості, використовуючи радіогоризонт, захоплювати цілі на певній висоті, і далі вже спрямування самого коптера в ціль відбувається без участі пілота.
Такі технології частково застосовуються Російською Федерацією, поки що ще не масово, як тестово, але водночас і Україна в цьому напрямку достатньо активно працює, наші інженери, для того, щоб зробити подібні засоби і зробити їх достатньо дешево для масового застосування. Скажу вам відверто, що війна технологічно розвивається дуже і дуже і дуже швидко. І успіх цій війні, зокрема, буде мати той, хто буде мислити сьогодні на через 3 місяці. Тому що наші інженери вже працюють над подоланням тих викликів, яких сьогодні немає, але ми розуміємо, що вони будуть в найближчому майбутньому. Для дрону і його роботи великою проблемою є РЕБ, зокрема ворожий, але, наскільки я розуміюся, і безпосередньо наші РЕБи теж можуть заважати роботі безпілотної авіації. А цю проблему якось долається на фронті і як? Що стосується дії власного РЕБу нашого, це вирішується шляхом надійної комунікації та взаємодії всіх підрозділів, що виконують завдання на тому чи іншому напрямку. І скажу відверто, в нас на напрямку ця робота налаштована достатньо потужно, як і нарешті напрямку, бо спілкуюся з іншими колегами. Що стосується засобів радіоелектронної боротьби, він їх весь час вдосконалює, намагається робити ешелоним, тобто закривати свої передові позиції, шляхи сполучення, ставити портативні репи на броньовану техніку, а також на автівки, що забезпечують шляхи сполучення, ну і, звісно, їхній централізований РЕБ, який має подавлювати наші керовані снаряди і також засоби ППЛА розвідувального ударного типу дії. Але оскільки наші безпілотники розвідувальні весь час перебувають в повітрі, оскільки наші ударні безпілотники щоденно мають значні результати по знищенню ворожої техніки, це свідчить про те, що український розум, українські інженери, українські військові знаходять постійно спосіб, як протидіяти ворогу різними шляхами, так і ефективно застосовувати ті технічні засоби, які у нас перебувають на озброєнні. Дякую за відповідь, пане Юрію. І дякуємо за захист. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені Кушового отамана Івана Сірка, був з нами на зв'язку.